віки, поклонімся цареві нашому Богу. Прийдемо, поклонімся, і преподемо всьому Господу Ісусу Христу, цареві Богу нашому. Господи Боже мой, возгради, що святий Твої сповідання велику, то велик все єси, одіяйся світом, яко ризою. Полагай луки на восхождення своє, ходяй на крило вітреню. Основи землі на твердий я, не преклониться во вік віка. От запрещення Твоє побігну, до два сорома Твоєго бояться. Приділ положились, і вже не прийдуть, ниже обратяться покрити землю. Напиється звірі сильний, я жду до нарив жажду свою. Напоє варю привез прини своїх, от молодів твої насититься земля. І звести хліба землею, на веселе серце чоловіка. Насититься дерева польники, дерева сніжися насадив, там птиці вознісяться. Гори високі, день край, більше заяться. Сотворили з того времена, сонце позна запад свого. Нехай ще освітити, зискати от Бога пищу собі. І зійде чоловік на діло своє, на ділення своє до вечора. Господи, вся премудрості в своїй ліси, і сповниться земля твари Твої дня. Всі море велике і пространно є, там влади і жені числа. Там у кораблі приплаваю. Змійся, ори создалися рватися йому, всяк тобі чайде тебе ще во благо врем'я. Утра, що ж тобі лиця возм'ятуться, тим ще до її чесні пер свої возвратяться. Буде слава Господня во віки, возвеселиться Господь у ділі свої. Господи, Господи, в животі моєму, по Богу моєму дом, де жиє. Та і ще знищ лицо землі беззаконниці, як уже не бити їм, благослови душа моя Господа. Яко возводишся діла Твоя, Господи, вся премудрості сотворили єси. Нині присно во віки віков. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Миром Господу помолимся. Господи, помилуй. О сущем мире и спасении душ наших, Господу помолимся. Господи, помилуй. О море всего мира, благостояния святых Божьих церквей, содана всех, Господу помолимся. Господи, помилуй. О святим храме, сами с верой и благовением и страхом Божьим, входящих вонь, Господу помолимся. Господи, помилуй. О святейшем Вселенцем Архиерее Франциске, Папе Римским, о блаженнейшем Патриарсе нашем Святославе, просвященническом митрополитах, архиепископах, о любых епископах наших, честном пресвитерстве, Христе диаконстве, о всем приштоле, да Господу помолимся. Господи, помилуй. О Богрем народе нашем, предрежашлостях наших и о всем воинстве, Господи помолимся. Господи, помилуй. О святи бытали сей, всяком граде, стране верующих живущих в них, Господи помолимся. Господи, помилуй. О благорастворении воздуху и забыли плодов земных и временных, мирных, Господи помолимся. Господи, помилуй. О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных, и о спасении, Господи помолимся. Господи, помилуй. О избавиться нам от всяких скорби, гнева и нужды, Господи помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоей благодатью. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Преснодеву Марию со всеми святыми помянувши, сами себе и друг друга весь живот наш, Христу Богу предадим.
яко подобає тобі всяка слава, честь і поклонення є, Отцу і Сину, Святому Духу, нині присно, і віки віков. Господи, возва Тебе услышання, Господи. Господи, возва Тебе услышання, Твоє нас молимо Його. Нека возва Тебе к Тебе, услышання, Господи. І здравиться молитва моя, як уходила пред тобою, воздіян ірку моєю, жертва вечерняя, услышим я, Господи. Господи, край Господи, і край рождення уста Твоїх. Вони серце моє словеса лукавствія, не вживати мене орісі. Ще беззаконие, не слышуться свої справи. Накажем я правди милостив лечим я лежа річно на вас глави моя. Вишеною я благоволені, пожертви що прибаві суді. Услышаться глаголи моя того змогоша, як отовше землі просідеться на землі, розточившися кості й пригаді. Господи, Господи, очі мої, на ньому воробіли душу мою. Сохрани я всі ти составиш, а ми його соблазнилищі беззаконніє. Без свою вічниці, і безмовно же прийду. Гласом моїм Господу возвав, гласом моїм Господу помолився. Не вдаєшся завтра з мене духу моєму, і ти познаєшся сльози моя. Смотря кудись на його взглядах, і не пізнав я й мене. Возвав тобі, Господи, рік, ти сьоповання моє, час моє сі на землі живий. І славим я доняшим я, як укріпишеся паче мене. Душу мою, і стується імені Твоєму. Мене ждуть праведниці, донде же воздаси мені. Возвати Тебе, Господи, Господи, услыши глас мой. Да буду душі Твої в немощі, гласом молення моєго. Що беззаконня зріши, Господи, Господи, хто постоїть, як у Тебе очищення є. Три сонячно божества предстати світліший. Михаїл являється архістратиже, з горними силами залеше радуйся, святий Отче, святий безначальне слово, святий святий Душе, єдине слава, єдине царство і єстество, єдине божество і сила. Іменно ради Твого потерпіхтя, Господи, Потерпі душа моя во слово Твоє, упова душа моя на Господа. Три сонячного божества предстати світліший. Михаїл являється архістратиже, з горними силами зовеше радується. Свят єси, Отче, свят єси безначальне слово, свят єси і святий Душе, єдина слава, єдино царство і єстество, єдино божество і сила. От стражи у дні ночі, у стражи утре, уповай Ізраїль на Господа, і від Твою доброта чує.
єстество, приходиш і конці, і сповняє повеління всіх Творця, силим кріпості Твоєї познаває, істочник і вселенні храм Твой соділая, звання Твоїм святим почитає. Як у Господа многое, як у Господа милості многое збавлення, то є збавить Ізраїля, отці беззаконні Його. Ви Твой огнен і доброта чудна, Михаїле, первоангеле, невещественне бо єстество, приходиш і конці, і сповняє повеління всіх Творця, силен кріпості Твоєї познаває, істочник і вселенні храм Твой соділовая, званням Твоїм святим почитає ми. Хвалите Господа усі язиці, похвалите Його всі люди. Твори ангели Твоя, як уже писаться духи, і служащий Тобі пламень огненний, посреди черноберезствующа, показалися, Господи, Твої архангельці, Михаїль стратига, Твої пановені поведущося, слово і пісні Пресвятую, страхом злагаючая славі Твоєї. Як утвердися милость Його на нас, Істина Господня пребиває Твовік. Творять ангели Твоя, як уже писася духи, і служащие Тобі пламень огнений, посрічено перзнствующа, показал єси, Господи, Твоїх архангельських, Михаїла, архистратига, Твоїм мановенням повинуючися слове, і пістрі святую, со страхом возглашаючи славі Твоєї. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Радуйтеся нам вся неспечено началіє, первостоятель поважний наш Предстатель, великий архистратиг, днешній день честі його храмі, Христа уявляється, освящає, ті ж подобу співаючи, тому возопім, покрий нас кров крилю Твоїм, величайшим Михаїле ангеле. і нині пресно, і Во віки віков. Амінь. Зрадуйтеся нам все дівственне благостояння, предстательниця бо наша і ходатайця, і покрові великої прибіжище, днешній день чеснім є божественнім празднестві, скорбящий утішає, їм же подолово співаючи сіло зопігім, покрини божественним предстательством Твоїм, Пречистая Богородице, Владичице. Премудрость прости.
всім премудросвоймім. Сени, благословите Господа, всі раби Стоящий в храмі Господню, дворі дому Бога нашого. Нині благословіте Господа, всі раби Господні. Все нині благословіте Господа. Аби, Господи, вечір сей, без гріха сохранитися нам. Господи Боже, Отець наший, і хвальне прославлення Твоє вовіки. Амінь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, як уже повахом на Тя. Єси, Господи, навчи мене оправданням Твоїм. Благословен єси, владико, разумним і оправданням Твоїм. Благословен єси, святий, пресвятим і оправданням Твоїм. Господи, милость Твоя вовік, і руку Твоєю не презри. Подобає хвала, Тобі подобає піння. Тобі слава подобає, до Отцю і Сину і Святому Духу. Ісполнім вечерньому то нашу Господеві. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй всіх нас, Боже, Твоєю благодатію. Господи, помилуй. Вечора всього совершенного, свята мирна, безгрішного, Господа, просим. Дай, Господи. Ангела мира, вірна, наставника, хранителя душ тілес наших, о Господа, просим. Дай, Господи. Прощення, сталення гріхов, прирішення наших, о Господа, просим. Дай, Господи. Добрих і полізних душ, добрих і полізних душам нашим, і мира мірою, Господа, просим. Дай, Господи. Проче время живота нашого, в мирі покаяння скончати, о Господа, просим. Християнське, кончене живота нашого, безболізне, постидне, мирне, і доброті та на страшнім судачі Христові, просим. Пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною, владичицю нашу Богородицю і Преснодіву Марію, со всіми святими помянувши самі себе і друг друга, весь живот наш, Христу Богу предадим. Яко благ і чоловіколюбець Бог, і святові славу, славимо Отцу і Сину, Святому Духу, нині присно віки віков. Мир всім. Але ваша Господеві приклоните. Господи ж наш приклони висясь наше на спасання роду чоловічого, призряду бути настоятель тобі. Настояние Твое, Ты был страшным чеком судьи, Твои рабы полышала, все же покрышивай, начал ожидающей помощи, на Ты надеешься, Твоей чаще спасения. Я же сохраню всякое время, по настоящему вечер, приходящую ночь, от всякого врага, от всякого противного действия, дьявольского поношения, суетность, сминания лукавых. Буде держава царство Твое благословенное, препрославлено, Отца и Сына Святого Духа, ныне пресно веки веков. Господи, що зорішати не перестаю. Чоловіку любі сподобляє, не розумію. Одному моєму не розумію, ти не плаже, і помилуй мене. К Тебі возводох очі мої живущому на небесе, се, яко очі раб в руку Господі своїх, яко очі рабині в руку Госпожи своя, так очі наші ко Господу Богу нашому, донде же ущедритни. Господи, і страха Твого боюся, і злої творити не пристаю. Хто на судищі судді не боїться, І хто врачується, хотя врача прогнівить, якоже аз, довготерпіливо, Господи, на немощ мою милосердися і помилуй я. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, яко помногу ісполниться уничиження, найпаче наповниться душа наша поношення, горзуючи, уничиження, Господи.
земних світ не радивше, і на мужеську пристижнувше, блажений надежди не погрішисте, на небесну стасну святости бисті прихвальні мучениці, і муждежневені чоловіку любимому Богу, мир умирання ті спросите, душам нашим велію милость. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно во віки віков. Амінь. Яко чиноначальник і поборник, і ангел начало вошах і стратиже, всякі нужди і скорби, недуги вілюти гріхов свободи, вірно воспіваючи, моляще тя славне, яв яко невещественне зря, і неприступним світом владичня слави сіяєм. Той бо чоловіколюбну плоть нас радило діви прияв, спасти восхотів чоловічество. Отпущаєш раба Твоєго, владико, Бога Твоєму самиром, яко винеста очі мої, спасення Твоє, єже се готовав пред лицем всіх людей, світло откровення язиком, і во славу людей Твоїх Ізраїля. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Смертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Сина і Святого Духу. І нині присно во віки віков. Амінь. Святая Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, владико, прости беззаконня наша, святий посвяти сила немощі наша, імени Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу. І нині присно во віки віков. Амінь. Отче наш, єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, прийди царствие Твоє, да буде воля Твоя, як на небесі і на землі, хліб наш насущний даж нам днес, постави нам долги наша, як уже ми оставляємо должником нашим, і не веди нас у іскушення, но избави нас от лукавого. Яко то есть царство и сила и слава Отца и Сына Святого Духа, ныне присно и веки веков. Амінь. Небесний вояк і стратиже, молитя пристане достойні, та Твої молитвами урадичи нас, кромки небесні Твої слави, сохраняйте вічно, вопиющия, от бід избави нас, як же начальник вишніх сил. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині присно во віки віков. Амінь. Воспитавшися во храмі во святая святий, одіяння віри і премудростію і безмірним дійством, архістратеарію принесе з небеса цілування. Єже радуйся, радуйся, благословенная, радуйся, препрославлений Господь з тобою. Помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о святейшем Вселенцем Архиерее Франциске Попримском, блаженнейшем Патриарсе нашем Святославе, о пресвященнейших митрополитах, архиепископах, болюбых епископах наших, о всечестнейшем Отце нашем, и гуманионе служащих и послуживших, о святей Батлисее всех наших духовных и все во Христе, братья наши. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся об охрам народе нашем, придержащих наших, и о всем воинстве. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся предстоящих людей, ожидающих у Тебе великі бати милости, затворящих нам милостиню за вся православні християни. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яко милосивий чоловік любець Бог, і Тобі славу силаємо Отцю і Сину Святому Духу, на ній пресних віков. Премудрость. Слава Тобі, Христе Боже, повинні наше, слава Тобі. Христос, Сосний Бог наш, молитвами пречиста своя Мати, заступленнями чесних небесних сил безплотних, святих славних свальних апостол і святого мученика Євдоксія, і же з ним, і преподобного отця нашого Архіпа, і всіх святих помилуйте, спасет нас, як облах і чоловіколюбець.